Миколай тобі щось приніс? Що? Тобі щось приніс, Миколай? Так, приніс. А як то було? Та так. Я так вас сплю, сплю. Тільки не встигаю обернутися, відкриваю очі, там вже пакунки стоять. Які? Пасту приніс. Мандаринки були? Мандаринки, банани. А тобі, Максим? Ні, він приніс конструктор. Поліцейський участок. Тут і так ігру, ну, троє. Ти в одному руки. Чорний вмикаєш білий. Граємо в ось. Так, готові? Так, слухай, повторюй дуже тривання. Перший стіл. Бачка білими, дитки чорними. Далі. Цей довше на мене. Розлік білими, так воно чорним. Далі. Вірна балочка. Дитка білими, Максим, за мене. Далі. Розлік шлуху. Максим і назад. Максим білими. Назад чорними. Далі. Потім назад. Нехай походиш. І йому раз перемогу. Ну,
Помочь холоп'ям. Харкавий Павло. Дітки, тишина. Але подарунки ще не розвертайте. Він до кожного. Ось ці мотиви набіжають. Я маленька. Кожен. Дай щастя світу той, хто без кругу. Люсі бабусі, що було душу. Молодець. Тримай. Хотів Назар. Голосно. Коли забрався на річка і став зелений гай, прийшов на нічку на землю Миколай. Від хати до хати снігами через лік, спішить, спішить взяти старенький сирий дід. Лишати на одинці, взяти в кучку.
театр. Завоювала. Так, друге місце серед дівчаток. Соня нас завоювала. Цікава, а не Софія. І переможця сьогоднішнього турніру серед дівчаток. Третє місце серед хлопців, перші чверті, друге, ну, молодша група, Зайня, Аркали Павло. Так, друге місце серед хлопців, другий, четвертий клас, Зайня. І перше місце серед хлопців, молодша група, другий, четвертий клас, Зайня. Альба Маркова. Так, і зараз нагороджуємо хлопців старша група, 5-8 клас. Третє місце завоював. Так, друге місце серед хлопців 5-8 клас, Зайня. І переможці сьогоднішнього турніру серед хлопців 5-8 класів став Витки Тарас. Дитинка цвятера якого кольору? Чорного. Чорного. Біло. Добре, все, біжемо. Можна я поміню на лейбурку? А кому ще фігурка? Ні. Паша, дай моя фігурка. Чи не ріжемо? Ріжемо! А може давайте на завтра? А ми можемо! Завтра карантин! Давайте через півгодини поріжемо! Дати Миколаю то? Скільки кретинок йому дати? Ми тебе всі люди молим, просим богатині долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим богатині долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, не хай. Будьте чемні, грайте в шахи і бажаю вам гарних перемог. Миколаю. В славі волі хай сіяє, Миколаю.